Нові світлофори встановлюють на аварійно-небезпечних перехрестях у Кам'янському. Чиновники кажуть, ці ділянки транспортно навантажені. На них часто трапляються ДТП, тож є необхідність врегулювання. Детальніше у наступному сюжеті. У Кам'янському оновлюють світлофори. На Майдані Героїв встановлюють цілий комплекс. Інженери кажуть, раніше техніка давала збої, тому вирішили її оновити. Тепер на цьому перехресті буде 26 нових регуляторів дорожнього руху. 12 з них – пішохідних із звуковим супроводом. Зараз встановлюють опори для світлофорів. На даний момент зробили, викопали кілька ямок під закладні, під опори. Будемо викапувати інші ямки, зробити закладні, анкера встановлювати, і потім буде йти заливка опор. Затем будут устанавливаться опоры. Сегодня еще дополнительно будем устанавливать кронштейны под пешеходные светофоры. Також тут нанесуть розмітку, встановлять дорожні знаки, огородження. Доцільність регулювання перехресть кам'янчани схвалюють. Это достаточно важно будет до перекрестки более-менее уже регулироваться. И, то есть, есть пешеходы, которые смотрят и не смотрят. Я думаю, по світлофорам вже буде все понятно. Паралельно підрядники працюють на перехресті Єлизаветівського шосе із так званою п'яною дорогою, що веде на вулицю Харківську. Це перехрестя завантажене, особливо влітку, коли люди їдуть на заміський відпочинок. Раніше тут світлофорів не було. Нерегулюємий перекресток, він завжди тягне за собою якісь наслідки. Если взять, например, к примеру, мы сделали в прошлом году светофор Шевченко-Аношкина, и там масса была всех ДТП, то они все ушли само собой, потому что регулируется светофором перекресток, и люди уже понимают правила дорожнього движення. На перехресті Єлизаветівського шосе з п'яною дорогою буде 6 транспортних і 2 пішохідні світлофори. Наразі підрядники встановлюють бетонні опори. Хід робіт проінспектував міський голова Андрій Білоусов. Тут, крім того, на Єлизаветівському шосе ми плануємо розширити, зробити ще додаткову полосу движення, щоб легше було роз'їжджатися транспортом. Тобто наша основна задача – всі наші найтяжкі, найзагружені перекрестки оборудовувати світлофорними об'єктами, щоб зробити безпечний проїзд як для автотранспортних средств, так для переходу дороги нашими пішоходами. Завершити роботи на цій ділянці планують до 10 червня, а на Майдані Героїв нові світлофори запустять наприкінці червня. На наступний рік ми плануємо также обеспечить, создать новые светофорные объекты. Это на перекрестке, это в Пивденной части города, в Пивденном районе нашего города. Это перекресток проспекта Конституции с улицей Черновола. Второй объект – это уже в Заводском районе города. Это перекресток улицы Димитрова с улицей Скалика. И третий объект – это перекресток проспекта Аношкина с улицей Республиканской. Регулювання аварійно-небезпечних перехрест за допомогою світлофорів підвищує безпеку і мінімізує кількість ДТП. Стас Коновалов, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий».